Все-таки Лука щось знає, коли петлять треба. Цілий день проходили, новесенькі, гарнесенькі, чистесенькі. На тобі, кінець робочого дня. О, ще й накапало цього антифриза в очі. Все, погнав, бо мама жде. Випускайте Славуню, бо в нас срочне діло нарисувалося. Ну що? Добрий день. Едем? Ехаем. Что делать будем? Я аппарат взяла. Кого взяла? Аппарат. Для Алены. Для смены караула. А что за Жаня? Что за Жаня? Да, чтоб этот разряд дать, чтобы машина быстрее шагалкнулась. Тоже хорошо. Да, тоже хорошо. Короче, сейчас если не попадем в трафик, так что приедем и скажем: Алена, меняем аппарат на Xiaomi, да? Так что, за телевизором? Да. За 55-й диагональ, дай хоть пристегнуть, будет сейчас кричать. Ох, сейчас мы разведем малую. У Слави глаз алмаз. Наміряв на кухню телевизор. Він в машину не влазить. Мама вперлась головой в потолок. Пришлось и сиденья все раскладывать и подвигаться. Ну, в общем, будем вішати его. Це ужас якийсь, блін. Що вони заказали? Ну, головне, що дешевий. 55-та діагональ. Боже, що це воно є? Хорошо тяне? Ну, лучше, чем ты. Да? От видиш? А ты казал. 18 евро. Алло, нормально работает. Это мы так решили обмыть наш телевизор дружной компании в скромной пиццерии. Просто посидели. Вот это Алена на Контадина. Смотри, сколько тебе грибов слова наложили. Гора. Алене вот эти овощи, видишь? У меня 4 сыра белые, у Кристиана 4 сыра красные. Смотри, сальсича. Это Славина. Сосиска с грибами. Алёнина пошла. Вот это моя. 4 сыра будет белая. Я люблю белое. Вот это так готовится фокаччо аль формаджо, фокаччо ди рекко, у нас ее называют. Тоненькое-тоненькое тесто, стракина, потом сверху тоже накрывается тестом и прорываются дырочки. Все это заплавляется, получается такая вкуснятина. Так, Славина пицца тоже пошла уже в духовку. Первая вылетит Алёнина. Уже накрыли тестом ее, дырочки порвали. Ой, плохо видно было.
Только не пойму я бортики. Бортики будут, конечно, наверное, плотненькие. Контадина. Овощи все запеклись, сверху рукола, помидорчики. А где-то вот тут шуклятки лежат вот эти. Видишь, позад. Quattro formaggi bianco. Моя любимая пицца. 4 сыра красные. И сейчас придет самая главная пицца. И самая главная пицца худающего и недоедающего. У меня самая шикарная. Распаковка. Что-то телевизор получается больше, чем эта картина. А в картине яка диагональ? Я сейчас намерю. Це ж Слава помірив. Сказав нам 55 діагональ. Я, наверное, з телевізором спати буду з новим. Ей, ми думаємо, що коробка велика, а телевізор маленький. Ну, що-то він не сильно маленький. Ну, ну, в общем, Xiaomi. Буде включатися телефоном. Xiaomi. Xiaomi. В общем, телевізор буде спати або со Славою, або со с мамою. Когда-то был вопрос в комментариях по поводу вот этих таблеток. Chromecast. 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 Google, короче. Ну да. Тільки це вже старий, як світ Божий, їх вже навіть в продажі немає. Ну, у Слави новий, а в мене от телевізор, який не смарт-телевізор, він от цього становиться смарт-телевізором. А стоїть там у скільки? 29-39, що це? Це мій, а це вже... По-моєму, 29 євро було. Ну, Славин 39, новіший, з пультом зовсім. Мій 20. Ти що так? А вдруг він не працює, ти вже лампочки обдер. Android. 4К. Кажем цену? 379 евро. 55 диагональ. Слава, я тоже люблю пленочки снимать. Мы можем оставить, как Симоны, чтобы... Да, чтобы не пилився. Чтобы дольше новым казал. Ну, короче, мы уже пиццу за него поели, так что он должен работать, как и положено. Ну, сейчас пошла загрузка долго. Да, ну ждем. Потом не бежим. Что каже? Пульт? Даже русский язык есть, надо же. Телевизор и телевизионный детеныш. Слово, зачем ты спалил мне телевизор? Давай. Взял, спалив новый телевизор. А, так то камин был. Тю, блин. Я думала, что уже новый телевизор сварил. Ну все, можно ложиться спать. Пить такую картину. Самый шикарный тут звук. А ну, врубай нам все. Телефон не передаст все равно. Короче, чтобы было понятно, то тут все понятно. Можно листы и купаться сразу ну, туда. Да. Давай, Слава, ныряй. Я вживу. Пока шериф молится, чтоб работал хорошо мой телевизор. Тут уже у нас команда Марокко в сборе. Начинаю я работать, бо це буде сьогодні кіно. Бігбос мені зранку видав.
каже, ти дуже сильно похудав, значить, хорошо работаєш. Я кажу, ну, я ж не бачу цієї фінансової благодарності за це. Хай думає, що це я від роботи худаю. У нас сьогодні новий сотрудник на роботі. А нейм, як його? Епі. Епі? Епі. Іди розбирай, що ти? Лаворо. Розвалився тут. Лука забрав з собою з дому собаку на роботу. Правильно, работай. Кажу Луки вчора, я радіатор розкрутив, кажу, все, але витягнути, кажу, я її так і не зміг. То в мене не вийшло. Він каже, бо ти ж село, каже, не асфальтіроване. Зараз я тобі, каже, покажу мастер-клас. Я кажу, ну, я ж кажу, не проти, давай. Короче, дивився я на цей мастер-клас, бачу, що вже скоро обідати пора. А мастер-клас щось затягнувся. Та ми друг друга підкалуємо. Він каже, це ти, мабуть, болти не по порядку відкрутював. Я кажу, ага, і не в ту сторону. У нас, кажу, в Україні в цьому випадку кажуть, хто всрався, невістка. Так її ж, каже, дома нема. Так плаття ж висить. В общем, з горем пополам ми вдвох його туди єлі вирвали, а не витягнули. Так що, хай Бог милує. Оце задачка. Його, видать, від температури розперло, і там, де він мав проходити по болтах, він не проходить. Ну, зараз я йому удалю лишні запчасті. Чи після того, як його зроблять, удалю. В общем, щось я зроблю. Так що такі у нас веселі бувають мастер-класи. Щас, каже, дивись. І я кажу, ну, я вже таке бачив. Півдня знімати одну запчасть, це, каже, ти мене не удивив. Сидить, наблюдає, як ми работаємо. Сідай за руль, поїдь нам привези запчасти, Епі. Кажу, запчасти привези. Оце тільки, щоб був номер, щоб я помер. Манжари, мені що видає, каже, чуєш? В суботу, щоб, каже, помив мого Валеру нового. Я кажу, ти нічого не перепутав, кажу, ні? Ти, кажу, може, з розгону десь з березою обнявся, чи ти прибухуєш, кажу, зранку. Я щось понять не можу, це що за командний, кажу, тон. Мене взагалі, про таке мене водителя просять, а не приказують. Кажу, дивись, бо я і тебе помию. Будеш потім ходити, кричати чи співати цей «Шаловій, шаловій, пташечка». Ні, ну це він каже, що він пошуткував, але типа це. Я кажу, ну дивись. Я то взагалі сам люблю пошуткувати. От. Ну зійшлись на тому, що я кажу, якщо не буде ні одної поломки до суботи, то я кажу тобі, помию з задоволенням. Якщо ще раз щось поламаєш, будеш, кажу, мити його сам. Причому воду я тобі не дам. Будеш носити воду з криниці тряпкою. Чи грязними своїми трусами, чи носками будеш мити сам його. Епі, чуєш, у нас є в Україні знаменитий пес-патрон, а ти будеш його, братан. Та, біві, май. Пес-кардан. Май, біві, бі. Дай. Пий воду. Він оце з вікна все время дивиться, в яку сторону Лука пішов. Лука не туди, він... Бастардо, ла спаска! От ти юморист, як манджари. А, я його доганяю, кажу, чуєш, Альберто, Альберто, а він вже на Альберто не відзивається. Каже, манджари, кричу. І ну, а що? Я кажу, я ж вспомнив, що в мене в суботу законний вихідний. Давай, кажу, я тобі лучше в неділю вечором помию. Або в понеділок в 4 часа ранку. Він каже, та все, я вже поняв. Я кажу, та ні, підожди, це тільки начало, кажу. Ти ще підожди, якщо я його помию. Зділка відміняється. Ну я знав, що на що я йшов, що я врював. Все, зарізав опять. Іди в церкву, синок, іди і проси прощення у Бога.
Мы с Мухтаром на границе, да? Дивите, New Big Boss. Прямо как Канелыч. Mangiare, mangiato. Pisciare, pisciato. Cagare, cagare. Балдежник ты. Шапку загубил. Наверное. Кусается. Ты, старый пердун. Все играется, что там. Buona slava, buona slava. Happy, guarda, guarda. Работник года. Happy. Happy. Si mette. Оце ты, конечно, фраер. Даем ему новый стиль. Ну, эта шапка тебе лучше, да? Добрый день. Добрый день, собак. Добрый день. Он реджишь. Тебя, наверное, луки украдут. Все есть. И моркву, и брокколи, и котлеты, и хлеб. Все, что ему даешь, все есть. Не есть только клубнику. Ну, правильно. Если ты еще не ешь сгущенку, то все, ты свой пацан. Бо таке я люблю. А бананы есть. Бананы ешь, бо я их не ем. Ох ты же балдежник. Кабан такий, що не може в фургон залізти. Епі, тобі удобно? Я тебе не мішаю, не? Чао, кака. Все, бонаноте. Добрий день. Добрий день, бонаноте. Це ми позавчора були, да, в Водолігорі? Тут тільки бетон заливали. Дивіться, вже новий офіс стоїть. Оце воно із сендвіч-панелі отак і строїться. Півдня і все готово. Роздівалки, офіс, все, вікна, двері. Траса Водолігорі-Дженова. Все-таки буду я настаивать дачу, шукати. Дивіться. Слева гори. Ліс, дачі. А справа море. Ну, ми швидко їдемо, не видно. Вообще-то, оно тут є, воно. Чимна красота. З Водолігорі до Дженови, якщо без пробок по платній дорозі, з соблюденням всіх скоростних режимів, 20 минут їзди. Я не вважаю, що це багато. Тем более это в Водолігорі. А мы находимся здесь уже на півдороги. Я тільки не знаю, як це називається. Це місцевість. Пригород Дженови, наверное. Тільки в нього вже є якесь названня. Видацюга. Воно, дивіться, чим не дача. І города практично нема. Мама, поняла. Посадимо 10 лимонів і хорош. Бо ти ще точно тобі дай 10 соток, ти ще й почнеш картошку садити. Я вже ці двіжухи трошки не вивозю. Картофельное, я имею в виду.